Немислима кількість життів та засобів для існування втрачені, а сімей та громад вимушено розлучені через COVID-19. Пандемія COVID-19 робить ще більш важливими питання прав людей з інтелектуальними та психосоціальними порушеннями, прав людей, які живуть в установах тривалого перебування. Ми маємо шукати можливості в поточній кризі та використовувати їх для того, щоб покращувати систему охорони психічного здоров'я. Її послуги мають бути орієнтованими на людину, на її відновлення та максимально незалежне життя у спільноті.